У рамках тижня імунопрофілактики медики Тернопільщини вирішили нагадати мешканцям про важливість вакцинації від 10 особливо небезпечних захворювань. Цю десятку захворювань в цілому входять щеплення проти захворювань, проти гепатиту Б, проти гемофільної інфекції, проти дифтерії, проти кашлюка, проти правця, проти паротиту, проти кору і краснухи. Проводиться колосальна робота з приводу цього, щоб все-таки заохотити і доказати доказовою базою про необхідність проведення щеплень. Це і дуже важливо, і це повинні розуміти абсолютно всі. Лікарі кажуть, в суспільстві ставлення до вакцинації сформувалося неоднозначне. Сумніви щодо щеплення, переконана Майя Голяк, у людей зникають після консультації з медиками. Краще звертатись до медичних працівників, тому що так, як вони нададуть ту інформацію абсолютно обширну, всю, і індивідуально до конкретної дитини, так ніхто не надасть таку інформацію. Тому це дуже важливо, щоб батьки і дорослі розуміли про необхідність самого щеплення. Навіть якщо говорити про те, що дитина і захворіє тою чи іншою хворобою, але вона щеплена, то вона набагато в легшій формі її перенесе і, як правило, без поганих, скажімо, наслідків. Медики кажуть, щоб переконати мешканців Тернопільщини, що робити щеплення треба, популяризують вакцинацію, як тільки можуть. Різного роду листівки, такі буклети, плакати в тих скупченнях людей, для прикладу, ринки, торгові центри, де є багата кількість людей, де вони можуть взяти цю інформацію і наглядно все почитати, подивитися. До Всеєвропейського тижня імунопрофілактики Тернопільщина долучається не вперше. Майя Голяк каже, ці дні використовують, щоб зменшити ризик захворювання на небезпечні недуги, випадків яких з кожним роком більше.